Що робите? Доброго дня. Виконавча служба міста, головний державний виконавець Анінкова Олена Юріївна. Прийшла перевірити ваш майновий стан і попередити, що у вас є заборгованість. Родина рівнянки Олени Яремчук заборгувала за теплопостачання понад 68 тисяч гривень. Вона дає пояснення державним виконавцям, які здійснюють виїзди до рівнян, які мають найбільші борги. Перше. Чоловік раком хворів, не мали, який ще далі хворіє. Друге. Воїн ЗСУ поранений. От лежить у хаті після 2 операції, поки майже все оплачували. Третє, 19 числа поховала дитину, 19 років хлопця пролежав. Іншого доходу, як пенсія, 2 тисячі в мене немає. І в чоловіка 3 тисячі. Все. Рівнянка готова добровільно віддавати на погашення боргу половину своєї пенсії, але зараз на її пенсійний рахунок, каже, накладено арешт. Щоб його розблокувати, має з'явитися у міськвідділ Державної виконавчої служби. З 6 квартир, у які 24 серпня завітали державні виконавці, лише вона відчинила двері. На жаль, дуже велика проблема є в тому, що люди, які знаходяться в домівках, але двері не відчиняють. Залишаються повістки викликів в дверях, залишаються вимоги з врахуванням суми боргу та рахунку, на який необхідно сплатити дану заборгованість. Звичайно, арештовані рахунки, арештоване майно. Будемо з'ясовувати далі питання, будемо залучати органи поліції для примусового приводу, будемо подальше поописувати майно. Держвиконавці виїздять до боржників, щодо яких є судові рішення про примусове стягнення. Суд ухвалив їх за позовами «Рівне теплоенерго». Ми змушені подавати в суд, тому що якщо, наприклад, на аналогічний період минулого року борг клієнтів перед компанією складав близько 106 мільйонів гривень, то цього року борг зараз вже трошки менше 300 мільйонів гривень. От. А відповідно, компанії потрібно і заплатити за газ, і заплатити податки, і заплатити заробітну плату працівникам. Ну, всі ж хочуть, щоб зимою було тепло, всі ж хочуть, щоб не відключали там через пориви там, і так далі. Але труби треба за щось купляти. Аби майно за несплачені рахунки не арештували, Олексій Кривошеєв радить прийти у сервісний центр «Рівне теплоенерго» і укласти договір реструктуризації боргу. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.